Сьогодні розпочався другий день мистецького фестивалю «ЇІ». У Тернополі діє 5 локацій. Основною є Тернопільський драматичний театр, де розташована головна сцена. На фестиваль «ЇІ» з міста Буча Київської області приїхав Михайло Невідомський. Він створив проект «Реп до ЗНО». Хлопець відвідав 50 шкіл, де перед учнями читав реп на вірші Тараса Шевченка, Василя Стуса, Ліни Костенко. Він розповідає, таким чином учні краще запам'ятовують текст. Цитує нам рядки із вірша «Молюсь і вірю» Максима Рильського. Ходім, шумлять яскраві води, і грає вітер навкруги, і голуби рясної вроди черкають неба берег. Нам почали писати діти, ну, учні шкіл, що вони завдяки цій поезії підготувались до ЗНО. Після моїх уроків діти бігали по коридору і там начитували Шевченка репом. На іншій локації фестивалю о 14-й годині розпочалась презентація збірок віршів «Добра темрява» і «Завтра ми житимемо тут» поета із Шотландії Райана Вана Вінкла. Він писав ці вірші 3 роки. У них розповідається про ліричного героя, який розлучився із дружиною. Поет розповів, як відбувалась робота над перекладом та адаптацією текстів. Найбільша проблема полягає у тому, що я використовую слова, котрі мають 2, а то й 3 значення одного слова. Перекладала 35 текстів на українську мову Наталія Семенів 2,5 місяці. Поезія Райана не римована. Це не силаботонічна поезія, але тим не менше вона має форму. Часто це графічна форма, тобто форма на аркуші, як виглядає текст на аркуші, і її потрібно було дотримуватись. Видавець Юрій Завадський розповів, що важко знайти перекладача, який може якісно адаптувати текст. Тут багато питань виникає з приводу якості перекладу, можливості перекладу, бо далеко не кожна поезія, у першу чергу, чим ми і займаємося, надається до перекладання. І це є водночас і причина до багатьох зауважень, конфліктів і критичного осуду. Це локація арт-галерея «Бункермус». О 15-й годині тут розпочалась дискусія «Ключ у кишені. Великі письменники із малих міст». У ній взяли участь письменники Андрій Любка, Мар'яна Максимляк, Роман Малиновський. Під час дискусії розповіли про місто Бучач, де діє літературна резиденція імені Агнона. В цьому місці народився письменник, виходить з Галичини, лауреат Нобелівської премії з літератури Шмуель Йосиф Агнон. Учасником цієї резиденції був письменник із Ужгорода Андрій Любка. Він є автором 3 збірок та романів «Карбід» і «Твій погляд» Чіо-Чіо-Сан. Писати про малі міста дуже цікаво, тому що про них мало хто знає. І, наприклад, коли я пишу про Ужгород, мені приємно, бо я знаю, що коли я його описав, то він таким уже залишається в літературі. Так? Тобто ти маєш можливість як письменник сам нанести своє місто на мапу, зобразити його в таких фарбах, які тобі конкретно подобаються. На головній сцені в Тернопільському драматичному театрі о 16-й годині розпочалася репрезентація 2 романів «Сестри крові», «Нічний репортер» львівського письменника Юрія Венедчука. Із ним репрезентувала свою книгу письменниця зі Львова Марта Бережа. Це книжки, які пов'язані зі Львовом, бо «Нічний репортер» – це про події 38-го року. Журналіст розслідує вбивство. А «Сестри крові» – це про те, як в 1648 році війська Хмельницького штурмували Львів. І описано те, як відбувалася оборона. Марта Бережа каже, що спонукав її написати книгу «Шльондра» Юрій Венедчук. Книга про пригоди дівчинки з 15 до 22, тобто вона частково автобіографічна, частково там є вимисел, описували різноманітні пригоди свої. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини.